Рік пандемії коронавірусу, заблокування персональних податкових акаунтів та вакцинація найстарішої мешканки Канади. Огляд головних новин країни далі у сюжеті. Канадське податкове агентство заблокувало 800 тисяч акаунтів. Облікові записи заблокували через загрозу доступу до персональної інформації несанкціонованих осіб. У податковому агентстві повідомили, що облікові записи користувачів будуть заблоковані до тих пір, поки створять новий ідентифікатор користувача та пароль. Інформацію для входу могли отримати несанкціоновані треті сторони за допомогою електронного фішингу – виду інтернет-шахрайства, мета якого – отримання доступу до конфіденційних даних користувачів. З усіма, хто міг постраждати внаслідок хакерських атак, вже зв'язалися та надали інструкції, як діяти далі. За останній місяць це, до речі, вже другий подібний випадок. Раніше Агентство доходів Канади повідомляло, що реєстраційні дані понад 100 тисяч канадців могли зазнати хакерських атак. Найстарша мешканка Канади отримала вакцину проти коронавірусу. Філіс Річвей, якій в березні цього року виповнилося 114 років, отримала першу дозу препарату BioNTech Pfizer у суботу 13 березня. Річвей, яка народилася у 1907 році та пережила пандемію іспанського грипу, відсвяткувала свій день народження 10 березня, всього за кілька днів до вакцинації. Центр здоров'я Саннібрук в Торонто поділився відео та фото з події. Поважна іменинниця, коментуючи подію, зазначила, що це був її найкращий день народження. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо також відреагував на подію, назвавши її дуже зворушливим моментом. Ну і повертаючись до головної теми, Канада вакцинує мешканців. Щеплення потроху стає доступнішим не лише найстаршим категоріям. Станом на середину березня провінція Онтаріо отримала майже 1 мільйон 116,5 тисяч доз вакцин проти коронавірусу. Вони мають бути розподілені між літніми людьми віком 80 років та старшими, як частина першої фази вакцинації. Ну і починаючи з суботи, 13 березня, деякі сімейні лікарі в 6 регіонах Онтаріо розпочали розподіляти вакцини між людьми похилого віку 60 та 64 років. В уряді Онтаріо вже заявили, що до кінця травня першу дозу вакцини проти COVID-19 отримують всі жителі провінції віком від 60 років і старше. У квітні в провінції розпочнеться другий етап вакцинації, який триватиме до липня. Уряд заявляє, що протягом цього часу приблизно 9 мільйонів жителів Онтаріо отримують першу дозу затвердженої вакцини. Станом на середину березня майже 6,5% мешканців Канади були вакциновані щонайменше однією дозою вакцини проти коронавірусу. Паспорти вакцинації – свіжа ініціатива нової реальності. В той час, як Ізраїль вже ввів обов'язкові паспорти наявності щеплень від коронавірусу, окрім того, Данія, Швеція та деякі інші європейські країни заявили про наміри також використовувати такі документи, в Канаді триває дискусія щодо дискримінації саме за ознакою вакцинування. Запровадження паспортів вакцинації, які засвідчуватимуть наявність у власника документу щеплення від COVID-19, можуть сприяти зростанню рівня дискримінації. Про це під час прес-конференції в Отаві заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. За його словами, дискримінації можуть зазнати люди, які з об'єктивних причин не можуть вакцинуватися. Водночас прем'єр зазначив, що для відновлення міжнародних подорожей подібні сертифікати можуть бути корисними. Навколо вакцини від COVID-19 в Україні існує безліч страхів і упереджень. Люди бояться щеплень, не довіряють вакцинам, а іноді від імунізації їх відмовляють самі лікарі. Понад 50% українців, за даними соцопитувань, не планують робити щеплення від коронавірусу. Тим часом COVID-19 вже забрав понад 26 тисяч життів в Україні. Це за офіційними даними. За неофіційними – у кілька разів більше. Україну накриває третя хвиля коронавірусу, і влада вже прогнозує новий локдаун.
Я нагадаю, що раніше Канада затвердила вакцину CoviShield, яку купила Україна. Влада Канади офіційно зареєструвала для використання вакцину від коронавірусу CoviShield, яка виробляється в Індії. Вакцина призначена для активної імунізації осіб віком від 18 років для профілактики коронавірусної хвороби. Також вказується, що CoviShield має таку схему показань та вакцинації, як вакцина AstraZeneca. Канадський уряд замовив 2 мільйони доз вакцини CoviShield, яка прибула з Індії. Окрім цього препарату, Канада наразі використовує ще й вакцини AstraZeneca та Pfizer. Ну і до подій, які наближають нас до літа. Канада на вихідних перейшла на літній час. В ніч з 13 на 14 березня стрілки годинників на більшій території Канади перевели на годину вперед. Однак не всі канадські провінції підтримують ідею літнього та зимового часу. Приміром, у Саскачевані, деяких регіонах Квебеку та Британської Колумбії на літній час не переходять. У листопаді минулого року припинили таку практику на Юконі. Провінція стала першою юрисдикцією на континенті за останні 25 років, яка відмовилась змінювати час. На сьогодні у мене все. Нагадаю про YouTube-канал Форум ТВ. Підписуйтесь, розповідайте друзям та вподобуйте наші відео. Інформуємо вас про все найголовніше першими. Дякую, що ви з нами. На все добре!